Масові вбивства в Бучі, удари по драмтеатру в Маріуполі та вокзалу в Краматорську. Ви тут всі убійці. А ще зґвалтування, прославлення Гітлера і просування тези «Один народ». Тут українці, так? Русські, українці. Да какая вообще разница? Новий псевдовитвір російського кінематографу про події в Україні у лютому-березні 2022-го. Є велика кількість країн, які нейтральні, але або полунейтральні, і Росія буде намагатися туди ці фільми просувати. Які наративи Росія хоче поширити з великих екранів? Як виглядає брехня, створена російськими кіношниками? Розберемося. Запасіться терпінням, адже буде гидко. 2 години відвертої брехні. Напередодні я переглянув художній фільм «Свідок», створений на болотах коштом з держбюджету РФ. Зробити це було важко, і зараз ви зрозумієте, чому. Отже, ця історія про бельгійського скрипаля Даніеля, який на запрошення олігарха приїхав до України, про існування якої, якщо вірити кіно, як незалежної держави за її межами, ніхто не знає. Я в Києві. Київ. А де це? Це Україна. А Україна разве не Росія? Це один із дуже важливих елементів пропаганди і формування цього наративу, формулювання ідеологічної основи та пропрацювання взагалі настроїв суспільних і їх формування, що найважливіше. Глядача вже на перших хвилинах намагаються переконати, що ніякого нападу зі сторони Росії не планувалося, а навпаки, це українські сили от-от мали рушити на Москву. Скоро, дуже скоро. Кулак уже сжат. Осталось только двинуть этим Донбассом, чтобы катились до самого Ростова. Тож Росія у фільмі превентивно наносить ракетний удар. Головний герой зі своєю менеджеркою тікають з міста, яке охоплює хаос. Перехожим роздають зброю, вони стріляють один в одного. Українські захисники виглядають і діють як злочинці. Тотальний сюр. Фемець. Простите, я не понимаю. Кажи поляниця. Хутко. Куда ты нас привез? Не, прошу вас! У підвалі жінку гвалтують і вбивають. Знайомо? Так діяли саме російські військові у Бучі. Просто розстрілювали мирне населення, а в підвалах влаштовували катівні та страшували там чоловіків. Докази цьому – сотні свідчень очевидців, купа відео та розслідувань міжнародних криміналістів. Недолуго, але точно по методичці автори розкручують кремлівський наратив «Українці-нацисти». Ось скрипаль потрапляє у так званий штаб української сторони у вигаданому селі Семидварі. А тут люди у формі катують місцевих і сиплять цитатами Гітлера. Великий однажды сказав, тот, хто хоче жити, должен боротися. Ну й епічні фінальні епізоди. Людей звозять на залізничний вокзал для евакуації під камери ЗМІ і забороняють залишати будівлю. За мить туди влучає ракета. Мам, чому? Чи не нагадує це вам трагедію на вокзалі в Краматорську та бомбардування драмтеатру в Маріуполі? Але все ж кереберть. У фільмі злочинці стають жертвами, а жертви навпаки кровожерливими вбивцями. Такий фільм «Перевертень». Недешеве задоволення, але чорна пропаганда коштує дорого. Були викинуті дуже великі гроші на зйомки цих фільмів. І вони вже заклали 3 мільярди рублів на рік на виготовлення нового продукту. Окрім цього фільму знімається фільм про Майдан, інші фільми. А друге, єдине, що може нас радувати, як і багато що роблять росіяни, особливо коли витрачають великі гроші, вони роблять дуже низької якості, тому що крадуть. І на нашу радість цей фільм «Свідок», він повністю провалився навіть у Росії. При бюджеті фільму у 200 мільйонів рублів за 1.5 тижні прокату «Свідок» зібрав лише 12. Тобто один сеанс відвідали від 2 до 5 людей. На прем'єрі у Мінську глядачів було 4, і ті – провладні активісти. Це не означає абсолютно, що воно не зіграє свою роль і не посилить там наратив, який пропагує сьогодні Кремль. Впевнений в тому, що після там неуспішного кіношного прокату він вийде на телебачення, його подивиться величезна кількість людей, виключно через те, що це дешево. Якщо цей фільм розрахований на зовнішній ринок, то навіть Кремлю байдуже, там чи росіяни пішли, чи не пішли на цей фільм. Важливо, де він буде в інтернеті, де будуть перегляди, де він нагадить своїми слідами і лжеінформацією.
Що ж з кіновиробництвом в Україні? Чим ми можемо відповісти? Хоча в теперішніх умовах знімати художні стрічки про війну для іноземного ринку справа складна, процес таки іде. На етапі постпродакшену нині перебуває майбутній фільм «Буча», сюжет якої познайомить глядача з реальними подіями, які відбувалися під Києвом під час вторгнення туди ворожих військ. Ми спасемо ту страну. Вибору нет. Либо они, либо мы. А кто не согласен? Что ж. Ця картина повністю по реальним подіям, тобто вона розповідає історію людини, яка вивезла багато людей з окупованої території, і при цьому була свідком жахів, які там відбувалися. І на відміну від росіян, ми працювали з реальними людьми, з родичами загиблих, ми отримували в них дозволи. Відзняли фільм за гроші інвесторів, а прем'єру картини запланували на початок наступного року. Даніл Снісер, Сергій Килимник, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.